Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач видання «Наші гроші», вже готовий долучитися до нашого ефіру, щоб обговорити цю ситуацію детальніше. Пане Юрію, вітання вам, спасибі, що зараз із нами. Вітаю, колеги, добрий день. Як ми почули із нинішнього брифінгу, одне з рішень – це проведення уже нового тендеру і через ProZorro. Скажіть, чи на такий результат, зокрема, ви, ваша команда, яка готувала матеріал, очікували? І та й суспільство загалом? Ну, насправді ні. Тобто, технологічно це справді, абсолютно Євген Вембер справедливо говорить, це довший тепер шлях. Да? Тобто, це державна процедура, буде, ну, займе пару тижнів щонайменше. І тим більше вона займе новий час у компанії, які вже подавали заявки, їм тепер нові заявки треба буде сформувати, ну, на тендер. Тобто всі понесуть додаткові енерго і фінансові затрати, ну, бо це все рівно теж коштує все гроші. У фонду був хороший вихід, ну, як я відразу пропонував би, аби фонд відкотив свої рішення в точку нуль, в точку збору пропозицій від учасників ринку. Ну, тобто фонд вже отримав півтора десятки пропозицій. Я на будівельних тендерах в Україні такої шаленої конкуренції, ну, навіть не пам'ятаю, чи взагалі я бачив колись таке чи ні. От з півтора десятки щось в мене є таке впевнені, що можна було б обрати ефективно і швидко. Єдине просто, чого не хватало, це от тієї прозорості при обранні підрядника, якої, на жаль, не було в діях багатьох фондах Мадиту. Вони абсолютно прозоро зібрали ці пропозиції, які ми зараз бачимо на екрані, от від цих компаній, а потім абсолютно непрозоро вибрали оцю фірму, там одна з найдорожчих просто пропозицій, яка була. Так от, якби фонд від самого початку просто публічно і пояснював, ось це найдешевша фірма, у неї пропозиція така-то, але от в неї такі-то негаразди. Відхиляємо з таких-то причин. Ну, які б тоді питання виникали у кого, да? А тут же ж я кажу, таке враження, що просто там, ой, хто дорожче пропонує оці, ну ці взагалі геть страшне, там 600 мільйонів, у нас просто, нам стільки не пожертвували. Оці пропонують 309 мільйонів, ой, ну вони ж Глімбовському належать, а Глімбовського нещодавно НАБУ взагалі арештувало там за корупцію стару. Тому так, цих викидаємо, 307 мільйонів, о, тут нікого не арештовано, запорожці, ну ладно, хай будуть. У мене таке враження могло скластись. А Юрій, тому... а чи можемо більше почути про... От спочатку, так, напередодні говорили про те, що це компанія-підрядник переможець цього конкурсу, який відбувся, нагадаємо, в обхід закону про державні закупівлі. А вже згодом сказали, от сьогодні, зокрема, на цьому прес-брифінгу, що це потенційний переможець. Чи можемо більше почути, так, щоб розкрити це розуміння, що це за компанія-підрядник і за якими правилами зараз доведеться їй грати? Чи може статися якісь зміни? Це запорізька компанія, вона представляє групу «Сенсар», це запорізьких забудовників, вони певним чином були пов'язані з владою місцевою. Тобто це такий, знаєте, український бізнес as usual. Там навіть хтось, місцеві журналісти говорять, що вони співпрацювали там з представниками Ростислава Шурми, коли той ще був великою людиною в Запоріжжі, а потім став заступником голови Офісу Президента. Ну, це така, знаєте, звичайна, в принципі, історія. Але в даному випадку вони прийшли на конкурс, який проводився за приватні гроші. Ну, от пожертви благодійників – це не державні кошти. Ну і, звісно, правила проведення конкурсу за приватні гроші, ну, вони можуть відрізнятися від тих, що є в законі. Ну і от, на жаль, оці напівпрозорі правила, які були в Ахмадиті, призвели до того, що оця незрозуміла, умовно кажучи, компанія, ну, такого для великого ринку, стала переможцем конкурсу з ціною вдвічі вищою, яку в середньому пропонували інші фірми. От, але да, юридично дуже правильне формулювання. Вона стала переможцем конкурсу, але ще не була підписана з нею угода про вже те, що вона має встати і піти працювати. Пане Юрію, ми також в першій ефірній годині нашій, одразу після того, як відбувся брифінг, спілкувалися із головою громадської організації «Антикорупційний штаб» Сергієм Меткаликом. І, зокрема, запитували в нього про новий факт. Нині ми почули, що от під час цієї події юридична представниця цієї компанії, вона вийшла і сказала, що тепер їхній статутний капітал становить не 5 тисяч гривень, як було заявлено до цього, а з'явилися там додаткові нулі, і сума вже складає 5 мільйонів гривень. Взагалі, чи, ну, питання, а так можна було?
Да, так можна було. Справа в тім, що ця історія з статутним капіталом, ну, на жаль, я розумію, чому у цієї компанії був статутник 5 тисяч гривень. Статутник – це тим, чим фірма ризикує, коли потрапляє в кримінальні якісь історії в судові. Ми живемо в Україні, і правоохоронці в Україні часто густо живляться з того, що, знаєте, відкривають, закривають справи проти когось. І тому український бізнес під це підлаштовується. Під ті фірми, які ходять на конкурси, часто мають статутний капітал невеличкого розміру. Так, звісно, це веде до недовіри до спроможності цієї фірми, але ну, я розумію, чому вони так зробили. І тим більше я розумію, що вони могли швидко перекинути туди додаткові вливання, зробити. Бо це мова, скоріш за все, йде не про фінансові там якісь інвестиції, а якесь обладнання перевести з однієї компанії на цю. Вона теж може бути занесена в статутний капітал. Ну, для того, щоб вона викликала якусь більшу довіру чи щось таке. І хочу ще продовжити цю тему. Власне, Сергій Меткалих зазначав, що отакий крок – це було свідчення того, що між сторонами була вже певна домовленість ще до проведення тендеру. От як ви вважаєте, чи можемо припускати? Да. Ну, на жаль, я ж кажу, занадто багато ознак було того, що конкурс Ахмадиті був проведений ну, не найкращим чином. Тому що ця фірма, от, вона так сформулювала свою тендерну пропозицію, що в ній просто було, знаєте, у нас є екскаватор, навіщось, який там не потрібний просто, і в нас є автокран, який достає до другого поверху, але не достає там, до вищих поверхів, де треба фасад замінювати. Ну, тобто, це таке щось. І от були заявки компаній, які ну, набагато краще готові. Ну, от просто. Навіть була фірма, яка побудувала весь цей Ахмадит взагалі. Тобто, якої, значить, точно і техніка, і компетенції, і робітники, і так далі. От. Але їх проігнорували, а цю фірму, знаєте, якось так за вухо натягнули на статус переможця конкурсу. Тому, на жаль, ну, є таке враження, що комусь хотілося обрати фірму дорожчу, ніж коштує той ремонт. Юрій, а ще от ми маємо трохи більше хвилини на продовження розмови. Я нагадаю, що десь саме 12 липня під час брифінгу профільного відомства Віктор Ляшко сказав, що було зібрано силами пожертвувань так, від різних установ, в тому числі від Кабміну, міжнародної допомоги понад 800 мільйонів гривень. І от ці кошти, і зважаючи на те, що потенційно, ми говорили, попередньо виграла компанія з найбільшим цінником, так, де фігурувала цифра найбільша серед інших 14 компаній. Чи все одно, попри те, що зібрали таку суму, мав бентежити вибір цей найдорожчий? Ну, і ви знаєте, благодійники, слава Богу, до честі, проявили свідомість. І я особисто бачу в мережі Фейсбук, от у власника однієї з найбільших будівельних компаній України «Автострада», яка жертвувала свої кошти теж на цю відбудову, він публічно написав, що так, тепер, хлопці, я теж хочу бачити кошторис, я хочу бачити спроможність цієї фірми, і експертизи у моєї компанії вистачить для того, щоб це перевірити. І я думаю, що оце увага якраз благодійників, бізнесменів великих, які дуже добре розуміють, якій країні, по яким правилам ми живемо, допомогло, ну, скажімо так, не зробити погану цю історію вже геть взагалі. Ми вам дуже дякуємо за таку ґрунтовну розмову з нашою студією. Юрій Ніколов, журналіст, розслідувач видання «Наші гроші».